Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Наші погляди прикуті до Покровського напрямку, до того, що відбувається зараз на українському Донбасі. З'явилася новина про те, що Покровськ залишився без водопостачання, що через бойові дії зупинилася робота модульної фільтрувальної станції, що відновити її зараз неможливо, таке повідомляють. У Покровській громаді організували підвезення питної води та облаштували 8 установок, з яких люди можуть набрати воду безкоштовно. Про те, що відбувається в Покровську, так, в місті, яке є одним з дуже важливих форпостів української оборони, поговоримо з нашим наступним експертом. З нами на зв'язку Ярослав Корнієнко, координатор напрямку евакуації благодійного фонду «Схід-СОС». Пане Ярославе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Ну, дійсно, знаєте, ми говорили в наших ефірах з іншими спікерами про те, що буквально ще півроку тому не можна було уявити, що ми будемо обговорювати такі речі, як евакуація з Покровська, так, як те, що там зараз немає водопостачання. Я розумію, що у вас мають бути такі тісні зв'язки з місцевою громадою, мають бути в тому числі і персональні історії людей, яких ви знаєте. Давайте почну з загального запитання. Приїжджаючи зараз в Покровськ, що ви там бачите? Руські взялися за логістику, вони дуже активно взялися за Мирноград. Вони розбили сьогодні мост до Мирнограду, вони б'ють по інфраструктурі, по розв'язках, по нових поштах, да, по заправках, і більшість із них вже закрита в Покровську. Б'ють артилерію, в Покровську тихіше, ніж в Мирнограді набагато. Да, ще є під'їзди до Мирнограду, але це, ну, картина стає гіршою щодня. І дійсно, ми ще півроку тому не могли про це говорити, але ми живемо в умовах війни, і нам не варто жити сьогоднішнім днем лише, а треба планувати. І мій евакуаційний план всередині, да, він каже про те, що нам треба бути готовими до евакуації Донецької області, всієї. Да, буде вона чи ні, це питання, але готуватися потрібно, тому що виклик масової евакуації зараз був в Покровській громаді, це десятки тисяч людей. А конгломерат від Костянтинівки вгору до Дружківки, Краматорська, Слов'янська, він нараховує там під 200 тисяч людей. І це також виклик, який ми чекаємо в майбутньому. Ну, дійсно, звучить це дуже неприємно, але треба дивитися практично. Я зрозумів, що так ви розглядаєте навіть от такий варіант евакуації всієї Донецької області. Повертаючись до Покровська, дійсно, сьогодні була новина про те, що був зруйнований міст між Покровськом та Мирноградом. Наскільки це ускладнює все? От чи можна оцінити? Ми говоримо, звичайно, не про військові дії, ми говоримо про те, які можливості мають звичайні цивільні українці. Там є ще два способи заїхати, тому це не критично. Добре. Про те, що має відбуватися з Покровська евакуація, почали говорити ще близько місяця тому. За тими даними, більш-менш офіційними, у Покровську перебувало 60 тисяч українців. Ми розуміємо, що туди також приїжджали наші співгромадяни з тих населених пунктів, які або були зруйновані, ну і потім окуповані росіянами, або ж вони встигали це зробити до того, як це сталося. Що зараз, скільки зараз людей? Є така оцінка, що там половина українців залишаються? Це дійсно так, їх поменшало, і це ми спостерігаємо це на вулицях Мирнограду, наприклад, коли їдеш, там взагалі нікого немає, да, в Покровську картина трошки краща, але люди розуміють, що потрібно виїжджати. І дійсно в половину десь скоротилося населення, є ще Добропілля, але не всі поїхали. Да? Хтось ще сподівається на щось. Я не раджу цього робити, я раджу
планувати заздалегідь і перечікувати краще в безпечному середовищі, навіть їхати на державне розселення, якщо у вас немає варіантів, а якщо все буде добре, повертатися в Покровськ. Дійсно, людей набагато поменшало, ми щодня працюємо на транзиті, де є багато людей, і багато людей з різними кейсами, які навіть нікуди їхати, в них там медичні проблеми, або треба там кудись, куди не йде, евакопотяг. З усім цим ми працюємо, всім допомагаємо, хто йде через транзит, екіпажі працюють щоденно і щоночно, і, на жаль, багато відмов. Тобто там немає зв'язку, це велика проблема, да? Коли в Покровську лягає, наприклад, світло, в самому місті вже немає зв'язку, а в Покровському районі там багато де вже давно його нема, і родичі залишають заявки, щоб евакуювати своїх близьких, там із Селідова, з Українська, з Гірника. Приїжджають екіпажі, ризикують життям, а там ті, хто там живе, відмовляються. Іноді родичі в кілька організацій залишають ці заявки, і люди відмовляються і намагаються перечекати. Я дуже не раджу цього робити, перечікувати, тому що якщо... Ну, Покровськ – це велике місто, і там ще є вірогідність хоча б якась там вижити, хоча то в невеличких селищах і в містах, скоріш за все, там все зносять, стирають з обличчя землі, да, і вижити майже неможливо, коли йдуть бойові дії. Тому, да, спонукаю всіх виїжджати, всіх, хто там залишився, половина населення, треба це робити. Я не знаю, чи до них доходить наш ефір, напевно, що ні, бо там зі зв'язком проблеми. Але ну, Покровську, робимо... насправді, Радіо НВ віщає. Тут питання в тому так, чи є можливості його слухати зараз в тих умовах, які є. Я, знаєте, чому починав з того, що у багатьох волонтерів, журналістів, звичайно, військових, багато зв'язків у Покровську, бо це, ну, дійсно дуже важливий логістичний центр, дуже важливе з багатьох причин місто на українському Донбасі. З тих, кого ви знали, знаєте особисто, чи всі виїхали, чи всі вирішили перечекати в безпечному місці, чи можете, можливо, у вас є якісь конкретні кейси, конкретні історії? Абсолютно, у нас частина команди жила в Покровську, у нас наша польова юристка жила в Покровську з дочкою, вона вже в Павлограді орендує житло. Наші хлопці з гуманітарного відділу переїхали в Дніпро з родинами, і я знаю багатьох там державних працівників, які зараз вже хто де, хтось там ближче до Дніпра і або там Новомосковськ, бо, наприклад, там соціальний захист Донецької області переїхав в Дніпро. Да, і людям потрібно працювати далі, бо викликів ще багато, евакуація триває, потрібно працювати. От Новогродівська громада і соцзахист працюють зараз на транзиті весь. Тобто вони зранку і до ночі працюють, приймають людей, записують їх, і таких прикладів багато. Тобто люди, які, ну, ми знайомі в основному з активною частиною населення, яка бере участь в гуманітарному реагуванні і в евакуації, вони адаптуються так, щоб мати змогу далі допомагати іншим, десь поблизу знайти житло, щоб бути оперативними і мобільними, і приїжджати туди, де це потрібно. І, в принципі, робота продовжується, просто важливо адаптуватися до зміни, бути гнучким. В цьому сенсі евакуаційні потяги більше не ходять. Це також відомо. Що стало ходять причиною? Чи... не з Покровська, а трошки далі. Тобто, треба ще кудись переїхати, і тоді можна сісти на потяг. Покровську збирають великі буси, евакуаційні буси на точки збору. Ті, хто евакуюються, під'їжджають, їх підвозять на ці точки збору. Формується автобус, він їде далі за межу області на транзитний пункт, в тому місті, з якого стартує евакуаційний потяг. Да, тепер це місто Павлоград. Тобто, і... так, вибачте, що перебив, але тут просто хочу, щоб було зрозуміло аудиторії, стало настільки небезпечно збиратися на залізничній станції Покровська,
що вирішили, що цей евакуаційний потяг має їхати з Павлограда. Так, і те, що я казав на початку, руські інтенсифікували обстріли логістики, і одночасно це безпекова ситуація, тобто коли формується потяг на розселення людей, то там збирається в одному місці доволі багато людей, збиралося, да, в Покровську, і для всіх, хто бере в цьому участь, було питання часу, коли прилетить, так як це було в 22-му році в Краматорську, і ОВА прийняла абсолютно адекватне і правильне рішення переносити, ну, скасувати Покровськ як стартову станцію для евакопотяга. І, але це вирішується тим, що в Покровську збираються евакуаційні автобуси великі, люди збираються і їх везуть далі на транзит, там їх реєструють, надають допомогу і садять в потяг. Ви як людина дуже досвідчена в тому, так, щоб проводити евакуацію наших співгромадян з дуже небезпечних точок. Якщо говорити про ту кількість, яка залишається в місті та от на його околицях, якщо припустити, що в місті залишається 30 тисяч, і припустимо плюс, ну, можливо, ще 10 тисяч, я не знаю, вам краще знати, в Покровському районі, скільки часу потрібно для того, щоб евакуювати всіх? Ну, всі ніколи не евакуюються. Ми це маємо... очевидно. Ну, а я ж маю на увазі, ну, якщо ми говоримо про такий, знаєте, експеримент в повітрі, в вакуумі, вибачте. Ну, справа не в часі. На жаль, у нас немає евакуації, коли ми збираємо все місто і водночас їх веземо. В принципі, транспорту вистачить там заїхати в Курахове, да, зібрати всіх однією-двома-трьома ходками там, да, і евакуювати все місто. Тобто, коли евакуюється район, треба розуміти, що всі працюють по заявках, їздять, збирають людей на адреси. Це може тривати скільки завгодно, скільки у нас є часу, поки не там руські не зруйнували Покровськ. Да, тобто, евакуація розтягнута в часі, і люди часто не хочуть там їхати завчасно, чекають там, поки їм не починає прилітати на двір. І тут казати, ну, скільки часу, якщо все місто збереться їхати сьогодні, там, ну, звісно, що не все, але там 10 тисяч людей збереться, ну, напевно, багатьма ходками там за тиждень це можна зробити. Чому ні? Але це величезне навантаження на всіх, да, на всі екіпажі, на Укрзалізницю, треба їх десь розміщати, розбиратися з цим. Це доволі складна логістика. Зараз евакуація розтягнута в часі, і в принципі того ресурсу, який є, вистачає на той потік, який зараз є. Ну, ви також, я думаю, що спілкуєтеся із військовими. Я точно не хотів би ставити таке запитання, але мушу. Чи можна говорити про те, що от станом на зараз виглядає так, що Покровськ приречений на те, щоб бути зруйнований російською артилерією? Можна, звісно. Ну, тут я не військовий теж, але ми всі спілкуємось між собою і з з мешканцями Донецької області, різних посад, різних там прошарків населення, да, і тут я ні в кого не побачив, на питання перспектив Покровська, я ще ні в кого не побачив позитивного прогнозу, тому, ну, я не можу про це судити, бо в цьому я не експерт, але із того, що я почув, ну, це найвірогідніший сценарій. Ми дійсно пам'ятаємо Бахмут, ми пам'ятаємо Авдіївку, ми пам'ятаємо багато українських міст та селищ, так, що саме таку тактику використовують росіяни. Ну, зараз Нью-Йорк, Мирноград, Торецьк, ну, можна перераховувати дуже-дуже довго ті наші населені пункти, які руйнували росіяни. Ви сказали про те, що є зрозуміла мотивація для наших співгромадян залишатися в своєму домі, так, в своєму будинку, з розрахунку на те, що, ну, не прилетить, саме туди не прилетить, саме от з ними нічого не станеться. Але одна з, мабуть, найголовніших мотивацій в тому, що нема куди їхати. Ви це от озвучували, саме таку фразу. А куди потрапляють далі
ті мешканці Покровська, які кажуть, так, ми готові евакуюватися. Якщо в них немає родичів, до яких вони можуть поїхати, якщо вони не мають, можливо, грошей для того, щоб орендувати щось собі, припустимо, в Дніпропетровській області? Дуже часто причина, яку озвучують люди, не є дійсною причиною, да, не виїжджати. Наприклад, нема куди їхати, це такий страх, але іноді там люди просто не хочуть виїжджати і їм спокійніше залишатися до останнього у себе в селищі. А те, що як вони це пояснюють, це нема куди їхати, або в нас нікого нема, тощо. Наразі є варіанти державного розселення. Кожен раз це, по мірі заповнення, це різні області України. Сьогодні буде потяг на Тернопільську область і частина там людей, які реєструвалися раніше, на Кіровоградську область. Людей розселяють. Це гарне місце для того, щоб почати. Да, це безоплатно. Людей поселяють, у людей є можливість в безпеці зрозуміти, що вони хочуть, чи вони зможуть знайти роботу, чи ні, отримати там грошову допомогу, знайти якусь роботу, потім інтегруватися далі в суспільство. Це дійсно складний крок для багатьох, але все це можливо, всі ці опції є. В приймаючих областях є організації, які допомагають з цими, з юридичними питаннями, тощо. Багато людей боїться, що їх там бросять туди, куди їх привезуть. Насправді є дуже різні випадки у всіх під час війни. І чотири дні тому з нами зв'язалися люди, які поїхали на Кіровоградщину. У всіх, хто поїхав, все було добре, а от цих 13 людей поселили не в дуже гарно підготовлене місце, я м'яко скажу. Вони з нами зв'язались, ми це питання підняли на координаційному штабі евакуації Донеччини. І Кіровоградська ОВА відреагувала, моментально приїхала, забрала цих людей, переселила в нормальні умови. Люди з вдячністю пишуть, що все добре, вони щасливі. І тут питання того, щоб люди, які живуть в невідповідних умовах, не мовчали, а стукалися, їм можуть допомогти вирішити різні кейси. І насправді ніхто не залишається тут на вулиці. Тобто всіх привозять на транзит. З людьми розбираються, якщо їм нікуди їхати, їм пропонують опцію державного розселення. Якщо їм потрібно до родичів, але в них нічого нема, ні грошей, ні документів, ми допомагаємо з логістикою. Якщо це складні соціальні якісь кейси, ми підключаємо тих, хто займається конкретним кейсом. Тобто є люди лежачі, є лежачі з рідними, є одинокі. Є там в складі однієї родини кілька складних кейсів, і ми їх передаємо. Або самі беремо роботу, або передаємо організаціям, які цим займаються. Тобто тут немає такого, що якусь людину просто їй відмовляють в евакуації, не надають опцій. Так, деякі опції комусь підходять більше, комусь менше. Ми всі на війні, і тут немає якоїсь ідеальної картини. Тут під час розселення не видають трикімнатні квартири в Києві, на жаль. Але жити можна в тих місцях, які готує держава або інші організації. Там охайно, ми бачимо ці фотографії, там є побутова техніка, там є ліжка, там є кімнати там і для родин окремо. Тобто для старту, якщо є вибір між тим, щоб загинути під завалом або від ракети, або щоб нашим рідним там відірвало руки-ноги, коли прилітає снаряд на двір, або жити в затишному, більш безпечному, спокійному місці, звідки можна стартувати і продовжувати своє життя, інтегруватися в нове суспільство і продовжити свій шлях. Я думаю, другий варіант кращий. Евакуація. Так, здається, щось у нас сталося зі зв'язком. Нагадаю, говоримо з Ярославом Корнієнком, координатором напрямку евакуації
благодійного фонду «Схід-СОС». Говорили зараз саме про те, яким чином відбувається евакуація з Покровська та Покровського напрямку. Пане Ярославе, дуже вдячний насправді вам за цю розмову. Дійсно, треба дивитися на ситуацію тверезо. Наскільки б не були болючими от ті втрати, які зараз несуть наші захисники на Донбасі, ми розуміємо, що цивільні українці мають усвідомлювати, що це величезна загроза для них залишатися в тих містах під обстрілами. З новин, які ми отримуємо зараз з Покровська, на жаль, нічого хорошого ми не чуємо. Покровськ залишився без водопостачання. Це новина, яка з'явилася сьогодні. Ще одна новина про те, що окупанти зруйнували міст між Покровськом та Мирноградом. Ну, от тільки що від Ярослава Корнієнка ми почули інформацію про те, що рашисти інтенсифікували обстріли логістики, вони б'ють по заправках, вони б'ють по критичній інфраструктурі, вони б'ють навіть по пунктах нової пошти. Так? Ну от, навіть такі цілі є у нашого ворога. Далі у нас будуть новини, після новин повернусь до цієї студії. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.